Так, знаю, багато хто з вас не любить працювати в колективах, але іноді життя не дає можливості уникнути цього. Наприклад, в армії. Хе-хей. Тому доводиться адаптуватися, звикатися з людьми, з якими в інших ситуаціях ви б навіть не говорили. У своєму житті попрацював і послужив з купою абсолютно різних людей. З різними навичками, історіями, вадами і чеснотами. Вирішив поділитися з вами порадами, як стати частиною колективу та не загубити дорогою свою ідентичність і свої принципи. Дуже базові поради. Одразу кажу, є два типи базових проблем, з якими ви зіткнетеся. Перші – індивідуальні, тобто ваші особисті. Другі – колективні, з якими ви стикаєтесь через інших, чи через структуру установи або підрозділу, де служите. Однак, зазначу, тут будемо розглядати не всі, а важливі за моєю версією. Якщо є доповнення, пишіть у коментарях. Поради щодо роботи або служби, індивідуальні. Одне з дуже важливих правил, яке засвоїв, це всю роботу ніколи не зробиш. Я страждав цим дуже довго, працюючи і в медичних закладах, і під час служби в армії. Загалом цим страждають або люди з перфекціонізмом, або молоді спеціалісти. Це дві найбільш популярні причини. Дуже легко втратити момент, коли ти перетворюєшся з молодого, але перспективного фахівця, що заробляє свою репутацію, на трудоголіка, на якого звалюють усі складні задачі, нереалістичні очікування, який скоро вигорить нахуй. Як приклад, в армії часів АТО на аналогічну моїй посаді був мобілізований офіцер, який майже ніколи не справлявся із загальним середнім навантаженням. У цей час рептилоїд робив вдвічі більше і якісніше. Максимально тупа помилка. Коли у того офіцера щось не виходило, найгірше, що про нього казали, та він пофігісти нездара, що від нього ще чекати. Коли подібне було в мене, драми було стільки, наче я випадково натиснув кнопку судного дня. Грошове забезпечення у нас було приблизно однакове. У підсумку з позитивного, що отримав, за те, що пахав як віл, грамоти і відзнаки. Із негативного часто хворів, не досипав, не доїдав і загалом погіршив собі життя. А той офіцер взагалі особливо не парився і якось дотягнув до демобілізації навіть без письмових доган. А усні, хто їх там рахує? Тому основна порада тут – контролюйте себе і не беріть стільки задач на добу, які ви фізично не зможете виконати. Навіть якщо ви хочете вразити вищестоящого своєю ініціативністю і ресурсоспроможністю. Вмійте казати «ні, у мене вже все розписано, більше зробити не зможу, на жаль». Якщо ж це наполегливий вищий за званням, розписуйте йому скільки що заплановано на сьогодні, завтра, тиждень і далі. Зазвичай після 5-ї задачі командир кривиться, думає «чорт би тебе забрав!» і йде шукати іншу жертву для завантаження роботою, бо розуміє, що цей конкретний виконавець її вчасно не зробить. А втім, відмова у виконанні не завжди варіант, бо завдання може бути вузькоспеціалізоване, а його виконання можна доручити тільки вам або ще декільком людям у підрозділі чи установі. Тому наступна важлива порада – вмійте розуміти і правильно виставляти собі пріоритети. Зазначу, те, що ви вважаєте правильним розподілом пріоритетів, не завжди збігається зі сприйняттям вашого командира чи начальника. Здебільшого, якщо це державна служба, вам нададуть лист професійних обов'язків. Якщо приватна установа, теж є свій список. Однак бюрократія бюрократією, але реальність відрізняється. Будьте готові, що незважаючи на гігантський список ваших обов'язків на папері, по-перше, половину з цього ви не будете виконувати взагалі ніколи. І це там для страховки командування адміністрації. По-друге, у вас буде багато задач, які не входять у цей список. Колись давно, наприклад, у мого підрозділу не було навіть примітивної інструкції з огляду та оформлення алкогольної наркотичної інтоксикації військовослужбовця. По-простому, ніхто не знав, що робити з аватаром. Це потім з'явилася задувка, покрокова інструкція, навіть шаблон службового розслідування тощо. У мене, наприклад, є 3 окремі списки, розділені на 3 категорії – першочергові, другорядні та опціональні завдання.
Їх так само можна поділити на категорії, зробити сьогодні, на цьому тижні та цього місяця. І саме такий формат вважаю найкращим. Не треба вигадувати складну систему, вони часто ламаються. Натомість проста, ефективна розстановка, яку можна запам'ятати. Але все-таки краще мати паперовий або електронний щоденник-записник. Мій метод, як категоризувати задачі. У першочергові завжди треба включати все, що стосується збереження життя і здоров'я особового складу колективу. Бо ці складові, якщо їх прорвати, ви вже ніколи не відновите. І будете посипати голову попелом. Потім майнові задачі, це стосується вашої індивідуальної майнової кримінальної відповідальності. Уже після цих накази безпосереднього командира-начальника, які він вважає пріоритетними. У другорядні задачі, соціалка, рутинні завдання, морально-психологічний стан особового складу чи колективу, паперова бюрократія тощо. Опціональні будь-що, що не входить до перших двох категорій, те, що ви не боїтеся проігнорувати чи забути. Також натякаю на те, що будьте готові до того, що вам можуть ставити задачі, з якими ще ніхто чи мало хто стикався, тому готових рішень немає. Один з основних пріоритетів офіцера чи сержанта в таких випадках – вигадати нове рішення або знайти знайомого, хто це вже робив. А потім, і це найскладніше, довести командуванню, що це рішення є правильним з огляду на обставини, бо ви можете ще й стати винним, що волосся на голові рвали і шукали алгоритм дій, який спрацює у конкретній ситуації. Будьте готові до того, що на вас будуть скидати задачі просто так. Тупі задачі, які не мають сенсу, різницю зрозумієте на практиці. Задачі з категорії «заповнити час служби, щоб хоч щось робив». Задачі помсти – це коли вам дають будь-що складне, бо ви просто не подобаєтесь комусь, хто має таку владу. І саме вміння розпізнати такі завдання і вміло їх проігнорувати без наслідків для особової справи надає військовому статус досвідченого, прохаваного юніта, як казав один мій побратим. З мого досвіду такі задачі в армії завжди є. У медичних закладах їх дещо менше. Найбільше у сфері паперів, бюрократії. Адаптуйся або вмри. Може звучати як жарт, але, на жаль, для декого це реальність. До того ж, смерть може бути як в образному значенні, так і психологічна чи навіть фізична. Снаряд, наприклад, не їбає, що людина не вміє копати окоп лопатою, а психіка якоїсь людини може витримати лише певну кількість днів, тижнів або місяців трудового перенавантаження. До того, як почнеться щось схоже на депресивний епізод або якийсь інший психічний розлад. Тому так, адаптуйся. І в це слово вкладаю дуже багато різних сенсів. З механізму, який допоміг нашому виду вижити та еволюціонувати, до банального розподілу ресурсів свого організму під час виконання завдань. Але основне – спроможність швидко вчитись новому, засвоювати нові навички. Знаю, якщо вам за 30 чи навіть 40 років, ви можете вважати, що вже достатньо вчитися. У вас є набір вузькопрофільних навичок, а інше не ваше діло. Водночас це шлях в нікуди. Особливо в армії, де від навчання новому залежить ваше і ваших побратимів життя і здоров'я. При тому в нашому суспільстві є дивний шаблон мислення. Мовляв, якщо я не зможу опанувати це на найвищому рівні, то навіщо взагалі намагатися? Однак найчастіше критично не вистачає саме базових навичок – медицини, водіння, психології тощо. Відгадайте чому? Якщо у вас один спеціаліст на взвод роту і його поранить, а всі інші думали «нафіг воно мені», то ніхуя ходить, банально нема ким підмінити. Поради про колектив і його проблеми. Якби я був психологом-коучем, НЛПшником чи якимось тренером особистісного розвитку, перше, що тут було б, це примітивна типізація, зроблена за 10 хвилин, щось на зразок. Колектив як сім'я, тому там завжди будуть конфлікти, бо є різні типи людей. Особисто я класифікую їх на Годзіл, Пес-патронів, Губкобобів і Патріків. Бо ви ж знаєте, у колективі завжди є соціаліст Патрік, якому все не так. Ха-ха-ха. Натомість необхідно розуміти, якби багато порад ви не чули про колектив, усі вони будуть загальними і не зможуть допомогти у конкретній ситуації. Тому перша порада – вивчи свій колектив. Саме від людей, які
щодня роблять із тобою роботу чи служать, залежить те, як ефективно ти зможеш працювати і відпочивати. На жаль чи на щастя, люди соціальні істоти, тому конфлікти, які виникають у робочій атмосфері, зазвичай мають саме соціальний характер. А велика кількість конфліктів виникає саме через незнання одне одного. Як уже згадував у відео про мультикультуралізм, психологічні дослідження показали, що навіть немовлята не дуже люблять чужинців, людей не свого близького кола, не допомагають таким, що вже казати про дорослих. Тому навіть якщо вам не подобається якась людина в колективі, з будь-яких причин, вам треба знати про неї хоча б основну інформацію. Це неймовірно спрощує подальшу роботу чи службу. Недооцінювати це значить обректи себе на безліч конфузних, проблемних, а іноді катастрофічних ситуацій. Ця порада одна з небагатьох реально практичних, яка вам знадобиться у різних обставинах. Для неї не обов'язково мати специфічні навички чи спеціалізацію. Говорити словами через рот «Вітаю, як справи, як життя, родичі» – це база. Наприклад, поки не познайомився і не почав регулярно спілкуватись із всіма начальниками служб у своїй першій військовій частині, розв'язати якесь звичайне питання про датестату чи застряглого десь рапорту було довготривалими моральними тортурами. Після один дзвінок, перекур чи спільна кавова перерва і все. Більшість людей, навіть дуже зайнятих через свою природу, обожнюють, коли ви знаходите для них час, цікавитись їхньою роботою, життям тощо. І вони здатні і будуть віддячувати за таке ставлення. Мінуси цього всього – на це треба багатько часу, який, на жаль, хтось з різних причин, наприклад, може вважати втраченим. Знову таки, усім приділити увагу однаково неможливо, і хтось образиться, що ви не знайшли 5 хвилин якогось конкретного дня, коли були виснажені чи не мали вільного часу. Друге важливе – правильно вибирай з ким і проти кого дружити. Абсолютно соціальна штука. Ви не зможете бути другом усім навколо. Треба обирати, кого ви будете підтримувати, а з ким у лапках ворогувати. Я не про реальну ворожнечу, а соціальні ігри, які часто є в колективах. На жаль, інколи від них не сховаєшся. Розумію, для когось це якісь іграшки і забавки, і я абсолютно розумію вашу позицію, сам такий уже це переріс. Але в колективах, особливо армійських, дофіга амбітних людей, які обожнюють ці соціальні ігрища, дух суперництва. Це їх мотивує і психологічно розгружає. І якщо ви почнете руйнувати їхню атмосферу цього духу суперництва, тепер уже ви станете ворогом усім навколо, кайфоломом. Тому так, іноді людям доводиться прикидатися, сприймати це нормально і вибирати команду. Однак, необхідно зазначити, якщо такі ігри мають кримінальний або якийсь інший поганий характер, краще обрати нейтральну позицію. Наприклад, бачив соціальну гру, пов'язану з алкоголізацією, на кшталт «Хто кого переп'є в барі у вихідний». Для мене це табу. Спочатку, до речі, команду не обирайте. Подивіться на атмосферу і знайте, що ви теж під мікроскопом. Моя порада – шукати у своєму колективі людей, чимось схожих на вас. Вам буде з ними легше, зокрема, розв'язувати можливі проблеми, можливо, ви навіть будете підтримувати одне одного, коли це буде потрібно. Нарешті третя, але так само важлива порада. Менше говори, більше слухай. Звичайна, але така корисна штука, яка не раз мене рятувала, навіть описати не можу. По-перше, репутацію піздала отримати можна завжди і швидко, а вони не завжди популярні, так би мовити. По-друге, спокійний, працездатний, розсудливий працівник, військовослужбовець – це один з найкращих варіантів характеристики, який взагалі буває. Через мої журнали обліку особового складу, як би вони не називалися в різні часи, пройшли сотні, напевно і тисячі людей, різного віку, поглядів, релігійних переконань, з різними хобі тощо. І саме такі люди більше за всіх отримували позитив від служби і ніштяки. Їх менше смикають робити щось ліве, їм більше допомагають, коли треба, загалом до них краще ставляться. Усі інші поради, які можу згадати, або занадто загальні, або надто специфічні для цього відео. Тому наступна підтема. Неприємні ситуації і як до них ставитися. Як уже згадував, основні проблеми будь-якого колективу – соціальні.
Тому основна річ, яку вам необхідно зрозуміти, коли ви потрапляєте в новий колектив, це за якими принципами і як він сформувався, що робить його успішним чи неуспішним. По-перше, ви отримаєте бали симпатії у тих, кого питаєте про минуле колективу. Їм буде приємно, що ви витрачаєте свій час, наприклад, обідньої перерви на локального оповідача і загалом колектив. По-друге, ви вже в перший тиждень можете дізнатися, коли ви звільнитеся, чи навпаки, чи точно залишитеся. Ця навичка з'явилась конкретно у мене десь після 3-го місяця роботи. Це звичайне визначення основних проблем установи підрозділу і точне визначення, чи вони будуть впливати якось критично саме на вас. Гіпотетично, старший офіцер, який полюбляє культуру алкоголізації і вважає її обов'язковою чеснотою для просування по службі молодших офіцерів і сержантів. Головний лікар, який обіцяє золоті гори, а насправді ніяких обіцянок не виконує. Начальник, який щосили підтримує культуру фаворитизму, коли співробітники буквально поділилися на сорти. Одних гнобить, інших хвалить, тільки через власні уподобання. Це приклад атмосфери, у якій, на мою думку, дуже важко нормально працювати, де вигоряння великої кількості працівників – це лише питання часу, а не проблема, яка може з'явитись чи не з'явитись. Коли більшість кадрів міняється раз на півроку-рік за власним бажанням, або залишаються і працюють, приймаючи негативні наслідки. Водночас є і помилкова тактика робітників, які приходять на нові місця служби чи праці. Здебільшого це про молодих людей тільки після вищих навчальних закладів. Вони зразу жадають ідеальний колектив без проблем. Це теж неправильно. Поки ви не будете працювати з малою командою, яку знаєте вже десятиліття, або винятково зі штучним інтелектом, чи у колективі, де ви самозайнятий, будь-який інший колектив буде мати свої вади. Питання лише, чи вагомі вони, чи ні. Питання, які вам треба поставити собі в таких ситуаціях. Перше. Чи важливі ці недоліки саме для вас? Друге. Чи надасть це місце та посада мені такий досвід і блага, що це компенсує ці проблеми? Іншими словами, чи воно того варте? Третє. Чи зможете ефективно працювати в цьому конкретному колективі? Так, це все. Інше – індивідуальні випадки, щось рекомендувати в таких тільки нашкодити. Звісно, якби був хайпожером, можна було б розповідати про купу пов'язаних тем, які зараз усіх дуже хвилюють. На кшталт домагань на робочому місці, корупції тощо. Однак, знов-таки, багато таких ситуацій закінчуються нічим. Ніхто не хоче подавати до суду, залучати правоохоронні органи, якось висвітлювати конкретні ситуації, у яких був свідком. Усі люблять кричати «Караул!», але мало хто намагається реально щось робити, аби боротися з цим. Приклад – леді й джентльмени. Пам'ятаєте такого чувака з позивним «Сорт»? Не питаю, чи він поніс відповідальність, бо очевидно, що ні. А цей випадок, напевно, один з найбільш кричущих індивідуальних несистемних випадків корупційних скандалів у нашій країні за останні кілька років. Завдання не втратити ідентичність. З огляду на все сказане з'являється запитання. Як не втратити себе, свої принципи та ідентичність у колективі, а тим більше в армії? Проста відповідь – ніяк. Складна ж, необхідно змиритися з тим, що будь-яка праця в колективі завжди буде впливати на вас, змінювати вас. Змінювати свідомість, особистість, навіть ваші принципи і можливу ідеологію, якщо у вас вона є. Маю на увазі конкретну ідеологію, а не щось ефемерне. Залишається загадкою лише те, наскільки ви змінитесь під пасивним або активним тиском колективу. Чи сподобаються вам такі зміни. Що раніше ви починаєте працювати, то більший вплив на вашу особистість, принципи та цінності має колектив. Наприклад, Ящірка почав працювати ще неповнолітнім, тому, звісно, на мене дуже вплинули різні люди, особливо старші. Однак мені пощастило, більшість із них були непоганими людьми, які намагалися не йти всупереч своїм принципам. Формування особистості дуже складна тема, особливо якщо говоримо про аспект сприйняття і прийняття себе. Часто ми звинувачуємо чи хвалимо сім'ю за позитивний чи негативний вплив на формування нашої особистості. Однак багато хто в Україні, будучи ще дитиною, вимушено працює чи працював. І колективи, колеги, керівники так само впливають на формування особистості. Інколи навчаючи поганому, інколи надаючи цінний досвід.
В армії це взагалі окрема тема. Бо історично, чому в підрозділах так хотіли, щоб строковики підписували контракт, а до більш зрілих 25 плюс років, які приходять на контракт з цивільного життя, ставилися з негативом. Тому що з молодого солдата зробити гарного воїна значно легше. Він як пластична глина. Ліпи собі, що хочеш. Особливо, коли ти офіцер, а він солдат. Повинен тебе слухати. А 30-річний уже тверда цегла. Розбити можна, а сенс. Тільки час втратиш. Основне запитання, чи приймеш ти себе після того, як зміняться твої принципи і думки? Чи сподобається тобі ця нова версія, підсилена досвідом роботи з хорошими і не дуже хорошими людьми? На жаль, це запитання постає нечасто, тому пізніше постають інші запитання. Хто я? Чому так? Коли я змінився? Але пам'ятайте, що і ви так само впливаєте на тих, з ким працюєте. Висновки. Звісно, це не все. Є ще про що говорити. Тому звертаюсь до вас, моя аудиторія. Пишіть, які запитання з цієї теми вас цікавлять. І якщо їх буде достатньо, друга частина про колективи і загалом психологію і працю точно буде. Бо, як би не намагався вгадати, що вам було б цікаво почути, тільки ви це знаєте. На алгоритми видачі контенту Ютубу вже давно забив. На жаль, вони не можуть визначити, яка тема буде цікава, а яка ні. А от ваші коментарі можуть. Ну а висновки... Складно казати про щось конкретне, коли стабільності не існує. Коли ти айтівець, якому в будь-який момент закордонний підрядник може сказати: «Вибачте, якби ви були в Польщі, ми б продовжили контракт», а так ненадійно. Коли ти інженер чи лікар, але тобі через недбалість забули продовжити бронь. Коли ти представник малого чи середнього бізнесу і чуєш від Гетьманцева про общіпування гусаків та інші 500 гіпотетичних способів обібрати тебе, бо ж гроші треба звідкись брати. Або коли такі проблеми взагалі не важливі на фоні інших проблем. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeCoffee та Donatello. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці запитання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.